Місяць і немає. Саме так сталося з дорожньою розміткою на розі Рішельєвської та Малої Арнаутської. Намальовані в жовтому квадраті діагональні лінії позначили зону, куди не можна в'їжджати під час затору. Однак практика показала, що цих правил одеські водії не дотримувалися. У серпні, коли цю розмітку наносили, у мерії зазначили, що таким чином зменшиться кількість недобросовісних водіїв, які під червоним світлом зупиняються посеред дороги. Місяць по тому нічого не змінилося. У години пік центр міста, як завжди, стоїть. За порушення правил проїзду був передбачений штраф розміром 510 гривень. Однак більшість водіїв так і не розуміла, що це за розмітка, адже у ПДД її немає.